Черговий день та нові вершини для української збірної. 3 золотих та 5 бронзових медалей в четвертий день відкритого чемпіонату Європи з парапауерліфтингу в Грузії. Марина Копійка розпочала змагальний день в категорії до 41 кілограмів. Три спроби 80, 82 та 84 кілограмів були виконані ідеально, що принесло нашій спортсменці найвищу нагороду чемпіонату Європи та срібло відкритого чемпіонату Європи. Поступилась Марина лише венесуельській спортсменці. Також дві золоті медалі по сумі трьох спроб чемпіонату Європи та відкритого чемпіонату Європи стали здобутком нашої спортсменки. Я дуже щаслива, що в мене вийшло і я взяла золото. Я дуже довго до цього йшла. От скільки років я в спорті, стільки років я йшла. І це вже 15 років. Нарешті Марина Копійка стала чемпіонкою Європи. Пів життя вона була другою. Чогось не досягала. А зараз я довольний, вона вперше. Копійка перша. В категорії до 55 кілограмів змагалися одразу дві наші спортсменки – Лідія Соловйова та Мар'яна Шевчук. На жаль, підійти в оптимальній формі до змагань спортсменкам завадили проблеми зі здоров'ям. Мар'яна потрапила в ДТП в березні цього року. Дуже серйозний був перелом бедра. Її зібрали по косточкам. Тобто зібрали, ну, там був ужасний перелом. Зробили дуже тяжку операцію. В неї було великий струс мозку. І вона майже 2-3 неділі, 2-3 тижні тільки тренувалася, тому що не могла. Тобто, ну, виходила, реабілітація була. Лідія Соловйова теж. Вона потребує операції. Операція на хребті. Лідія зайняла четверте місце, піднявши 95 кілограмів в першій спробі. Друга і третя з вагами 100 і 101 кілограмів виявилися невдалими. Мар'яна Шевчук завершила змагання з піднятою вагою 101 кілограм, що дозволило їй посісти третє місце та завоювати 4 бронзові медалі – чемпіонату Європи, відкритого чемпіонату Європи та по сумі трьох спроб. Емоції чудові. Тому що я, скажу так, я їхала сюди боротися, виборювати чим получше місця. Так як я потеряла час на підготовку, на тренування, і трошки мене це збило з колії, але я не здамся, я вернуся. Присвячую перемогу своїм друзям, своїм колегам, своєму новому тренеру. Тому що вони мене не кинули в важку біду. Цю нагороду їм присвячую. Слідкуйте за виступами українських спортсменів на телеканалі «Еквалімпік» та вболівайте за наших. Україна перемагає і переможе!